22 година. Мешканці області чують звуки безпілотників. Росіяни намагалися атакувати Дніпропетровщину дронами камікадзе. Та захисники повітряного командування «Схід» збили всі 8 безпілотників. Просто п***ць. І зараз бахне тут. Вночі з градів та важкої артилерії близько 7 разів окупанти обстріляли Нікопольщину, гатили по Марганицькій громаді. На щастя, люди не постраждали та обійшлося без суттєвих руйнувань. Під ворожий вогонь потрапив і сам Нікополь. У місті понівечено з десяток приватних будинків, господарчі споруди, магазини, офіси, місцевий коледж та газовід. Рятувальники наразі обстежили всі території після обстрілів. На щастя, усюди минулося без постраждалих. Цей магазин вночі також намагались денацифікувати росіяни. Крамницю довелось закрити. Людям лишається підраховувати збитки після гучної ночі. Із-за них я лишилась роботи, тому що магазин, в якому я працювала, вже трижди отримав удари. Наша будівля, фасад весь уничтожен, всі повністю окна, тут у нас 8 окон і 2 входи, все повністю зруйновано. У Кривому Розі вчора надвечір росіяни поціли по промисловому підприємству. Постраждав 38-річний чоловік. Його з опіками доправили до лікарні. На підприємстві є руйнування. Попередньо балістичні ракети, час підльоту яких лічені хвилини, тому з ними дуже складно працювати ППО. Є дуже значні руйнування. Задіяно та працюють всі необхідні служби. В інших населених пунктах області ніч та ранок минули без ворожих атак. Поліна Паламарчук, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу.